Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Не просто візит. Володимир Зеленський на Генасамблеї ООН. Коли запланована зустріч із Трампом і чому на неї чекає вся Америка? Убивча ніч на Київщині, Житомирщині та у Чернігові ДТП із великою кількістю загиблих. Що сталося і хто винен? Розплата за опалення. На Дніпропетровщині почали описувати майно боржників. Що забирають і на яких підставах? Операція «Репатріація». Британія повертає з-за кордону десятки тисяч своїх туристів. Хто зіпсував людям відпочинок? Президенти, прем'єри і монархи з'їхалися до Нью-Йорка. Там розпочинається тиждень так званих високих дебатів на полях 74-ї Генеральної асамблеї ООН. Про що говоритимуть світові лідери? Дивіться далі. Десятки вулиць перекриті, довкола штаб-квартири ООН сотні охоронців. До Нью-Йорка вже прибули лідери більш як 100 країн. Протягом 5 днів обговорюватимуть найважливіші питання світової політики. У центрі уваги – екологія. Тож перша подія – кліматичний саміт. Його офіційно відкрив генсек ООН Антоніо Гутереш кількома годинами раніше. Однією з перших виступила юна шведська активістка Грета Тунберг. Також серед спікерів – французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Ангела Меркель, британський прем'єр Борис Джонсон. А от американський президент тему клімату традиційно проігнорував. Натомість відвідає сесію з питань релігійних переслідувань, яка розпочнеться за годину. Крім того, на порядку денному із загальних дебатів і окремих закритих зустрічей напружена ситуація в Перській затоці. Саудівська Аравія звинуватила Іран в атаках на свої нафтові об'єкти. А ще конфлікт Вашингтона і Тегерана, переговори щодо Брекзиту, міграції та міжнародної торгівлі. Уперше в Америку. Літак українського президента сьогодні у другій половині дня за місцевим часом має приземлитися у Нью-Йорку. Володимир Зеленський починає перший візит до США, у рамках якого виступить у ООН та зустрінеться із Дональдом Трампом. Про що ще є в його програмі, знає Дмитро Анопченко. Сьогодні день, коли багато іноземних гостей тільки прилітають до Нью-Йорка. В аеропорту імені Кеннеді навіть затримки рейсових літаків через те, що приймають лайнери перших осіб. І для Зеленського це фактично день прильоту та зустрічі з українською громадою, яка ще буде ввечері понеділка. Натомість вже з вівторка програма дуже насичена. І з самого ранку в ООН відкриються високі дебати, коли одним із перших виступатиме президент Америки. Велика промова, програмна промова. І це той момент, коли в залі будуть абсолютно всі глави держав, щоб із перших вуст почути, ну а як Трамп збирається змінювати американську, а отже і світову політику. Цього ж дня, вже завтра, в програмі президента кілька двосторонніх зустрічей, участь у так званому форумі зі сталого розвитку на рівні глав держав. Є і дві події, які дають величезні можливості неформально поспілкуватися. У першій годині дня вівторка – це ланч, який для президентів проводить генеральний секретар ООН. Ну а ввечері вівторка – це прийом, який вже Дональд Трамп організовує. Традиційно разом із Меланією він зустрічатиме гостей, тобто це буде перше особисте знайомство Зеленського із президентом США. Навіть не під час переговорів, а у вівторок на цьому прийомі. Сама ж офіційна зустріч Трампа і Зеленського орієнтовно відбудеться у середу, у півдні, і це вже буде детальна розмова. Трамп хоче поговорити про реформи, Донбас, виконання Росією Мінських угод і про контакти Києва з Пекіном, які він вважає небажаними, повідомили у Білому домі. Ну і варто зазначити, що ці перемовини відбуваються на фоні гучного скандалу. Американська преса пише, мовляв, під час останньої телефонної розмови із Зеленським Трамп тиснув на нього. Washington Post пише, стосувалося це начебто так званої справи Байдена. Її розслідування Києвом про лобіювання колишнім віцепрезидентом США українського бізнесу свого сина. Було це чи ні, Володимира Зеленського про це і питатимуть журналісти у Нью-Йорку. Так само, як вже запитали Трампа. І тут є три ключові моменти. Президент США каже, що в тій розмові не було нічого протизаконного. Він погоджується публікувати роздруківку її текста. Ну а ще визнає, що дійсно обговорював Байдена із Зеленським. Послухайте. У нас була чудова розмова. Здебільшого я вітав. Чимало говорили про корупцію. Всю корупцію, що має місце. Зокрема, і той факт, що ми не хотіли би, щоб люди, такі як віцепрезидент Байден і його син, створювали корупцію в Україні. Чи розцінює сам Зеленський цей як тиск? І як взагалі ця ситуація вплине на його перший візит до Америки? Все це бачитиму на власні очі і сподіваюсь дізнатися детально вже сьогодні-завтра. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль,
Американське бюро телеканалу «Інтер». На Генасамблею ООН вирушила і канцлер Німеччини Ангела Меркель. І через те, як саме вона це зробила, вибухнув гучний скандал. У чому річ, дізнаємося від Тетяни Логунової. Неділя. Закрита частина аеропорту Тегель. Близько 5-ї вечора з Берліна до Нью-Йорка вилітає напівпорожній урядовий літак. На борту канцлер Ангела Меркель та члени її делегації. А вже за півгодини в небо здіймається ще один лайнер і теж бере курс на Сполучені Штати. Він розрахований на 200 пасажирів, утім у ньому лише з 20 осіб. Це співробітники Міністерства оборони Німеччини на чолі з керівницею відомства Аннегрет Крамп-Каренбауер. Чому політики не полетіли разом, німці не зрозуміли і досі. Що сталося? Цим питанням одразу зацікавилися і німецькі журналісти і повідомили пікантну деталь. Спочатку планувалося, що Меркель і Крамп-Каренбауер полетять до Сполучених Штатів одним літаком. Але нібито в останню хвилину офіс канцлера відмовився від спільної подорожі без пояснення причин. Мовляв, присутність міністра оборони на борту рядового літака є небажаною. Версій кілька. Одні припускають, що Меркель і Крамп-Каренбауер просто побили глечики і не захотіли більш ніж 10 годин летіти разом. Інші, що таке рішення було прийняте з міркувань безпеки. У відомстві канцлера і Міністерстві оборони просять не спекулювати і посилаються на організаційні причини. Втім, таке пояснення задовольняє не всіх. За перельоти через Атлантику порізно канцлера і міністра оборони не критикує хіба ледачий. Адже експлуатація двох урядових літаків коштувала бюджету кілька сотень тисяч євро. І полетіли вони через два дні після ухвалення амбіційної урядової програми захисту клімату. Одна із цілей якої – скорочення кількості авіаперельотів. Члени уряду домовилися з наступного року запровадити додатковий збір на авіаквитки, а подорожі залізницею навпаки здешевити. І закликали громадян обирати потяги і тим самим долучатися до захисту довкілля. Кліматичний пакет передбачає багато заходів. Наприклад, у сфері транспорту літати стане дорожче, а подорожувати залізницею – дешевше. Міністр довкілля Німеччини перельоти колег по уряду поки що не коментувала. Вона, до речі, теж зараз у Сполучених Штатах. Але прибула, на відміну від Меркелі Крамп-Каренбауер, звичайним рейсовим літаком. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». До представництва ООН в Україні звернувся телеканал «Ньюзван». Просить допомогти захистити свободу слова у державі. Це вже 9-те звернення до міжнародних організацій. У ньому описано, яким чином утискають права журналістів телеканалів «Ньюзван», ЗІК і 112 Україна. Керівництво цих ЗМІ заявляє, що очікує на адекватну реакцію і на захист. Інформаційна кампанія, організована телеканалами ЗІК, 112 Україна та Ньюзван, триває. На меті ми маємо донести до якомога більше представників міжнародної спільноти ситуацію зі свободою слова в частині наших телеканалів. Це політичні утиски з боку мовного регулятора, а також напади радикальних груп, які стаються за останній час з нашими журналістами. Сьогодні ми у представництві ООН в Україні. Вийшла до нас представник. Поспілкувалися ми про те, що відбувається з нашими телеканалами. Намагалося якомога лаконічно і в той же час об'ємно донести свою позицію. Ми вважаємо цю позицію єдино правильною. І крутий поворот у справі про трагедію 2 травня 2014 року в Одесі. Державне бюро розслідувань вивчає роль колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія у тих подіях. Усі подробиці далі. ДБР відкрило проти мене кримінальне провадження. Такими словами починається сьогоднішній допис Андрія Парубія у Фейсбуці. Звинувачення у свій бік він називає задзеркальним абсурдом. Та в самому бюро іншої думки. Розслідування стосовно колишнього спікера проводять за заявою юриста Андрія Портнова. А той наголошує, напередодні подій 2 травня 2014 року Парубій зустрічався в Одесі з активістами, вручав їм бронежилети, а вже наступного дня ці ж люди брали участь у масових заворушеннях. Юрист стверджує, робили вони це саме за вказівкою Парубія. Я вважаю, що в будь-якому випадку то, що ГБР почало розслідування по даному вопросу, це позитивно. Це допоможе знайти реальних виновних цього события. Якщо їм в тому числі є господин Парубій, а є, я думаю, достатньо багато
основания об этом говорить, он должен понести ответственность по закону и рассказывать, что это защита была Украины от кого-то, когда массово сожгли людей в мирном городе, безоружных людей и так далее. Это ненормально, и подвести это под защиту интересов нашей страны не получится. Это массовое убийство. Это преступление против человечества, и срока давности у таких преступлений нет. В опозиційній платформі «За життя» розповідають, у перший робочий тиждень нового парламенту поліціла внесла до Верховної Ради проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування подій 2 травня в Одесі. Але більшість народних обранців його проігнорували. От в прошлу п'ятницю був крайній срок, коли наші колеги з інших фракцій і груп должны были подать свои кандидатуры для участия в этой временной следственной комиссии, для того, чтобы проекту создания этой комиссии попал в зал. Я могу сказать, что на момент пятницы, то есть дедлайна, только группа «За майбутнє» подала своего кандидата. Ни партия «Слуга народа», ни другие политические силы своих кандидатур не дали. То есть четко продемонстрировали нежелание. Да, Верховная Рада – это не судебный орган, не следственный, но она могла бы дать дополнительный толчок для развития этого вопроса. Нагадаю, 2 травня 2014 року в Одесі сталися масові заворушення. Спочатку в центрі міста зіткнулися представники різних ідеологічних таборів. Під час стрілянини загинуло 6 людей. Потім події перекинулися на площу Куликове поле біля залізничного вокзалу. Там промайданівські активісти знищили наметове містечко так званого антимайдану. Їхні опоненти у цей час забарикадувалися в будинку профспілок. З обох боків полетіли коктейлі Молотова, будівля загорілася. У пожежі загинуло 42 людини. Винуватців цієї трагедії досі не знайдено. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Кадрові зміни в КМДА. Через неефективну роботу міський голова столиці Віталій Кличко звільнив 2 своїх заступників – Олександра Спасибка і Дмитра Давтяна. А своїм радником призначив Максима Бахматова. Раніше той керував столичним експоцентром. Тепер зоною відповідальності Бахматова буде новий генплан міста. Крім того, Кличко прокоментував законопроект, який передбачає проведення дострокових виборів мера столиці. Я почну з аналітики, з аудиту цих напрямків, що мені довірені. Хочу сказати, що одне з головних питань, ми проговорили з паном Віталієм, це питання, це генплан міста, розвиток міста по взірцю європейських столиць, бо він робиться разом з європейськими експертами і концентрує в собі найкращі практики. Я переконаний в тому, що будь-який проект, законопроект, повинен бути обговорений. В першу чергу з киянами. Вони повинні знати, які у них права. Вони повинні знати і ні в якому разі не забирати можливість обирати владу, яка виключно відповідальна перед киянами, а не перед людиною, яка ту чи іншу людину призначила на цю посаду. Уряд найближчим часом планує перевірити соціальні виплати пенсіонерам та пільговикам. Про це заявив колишній очільник парламентського комітету соцполітики Сергій Каплін. Утім, за його словами, здійснювати аудит зараз не потрібно, бо перевіряти просто немає чого, адже розмір допомоги мізерний. Каплін наголошує, що спершу нова влада має збільшити прожитковий мінімум та мінімальну зарплату. Ось тоді, коли всім все по заслугам роздадуть, можна перевіряти, хто і як, можливо, зловживає отриманням соціальної допомоги для держави. До цього часу цього робити не можна. І я прогнозую, що ця ініціатива уряду і парламенту буде провальною. Вона налаштує простих людей проти президента, проти уряду і проти монобільшості в парламенті. І вона, врешті-решт, буде початком повної дискредитації нинішньої влади. Опалювальний сезон ще не розпочався, а боржників вже трусять. На Дніпропетровщині тепловики разом із виконавчою службою оголосили бліцкриг злісним неплатникам. На рейді була і наша Олена Мендалюк. Пані Наталя просить не показувати її обличчя. Жінка не сплачувала за тепло 10 років. Тепер має борг у 10 тисяч гривень. Державні виконавці наразі будуть проводити виконавчі дії щодо встановлення вашого майнового стану. А саме щодо майна, яке знаходиться у вашій квартирі. Там навіть, смотрите, що там жили люди, які пили і кололись. І от мені зараз дісталась квартира з довгами. На боржників комунальники подають до суду. Далі виконавча служба примусово стягує борг. Конфіскує майно неплатника. Озброївшись стейками з борговими зобов'язаннями, співробітники виконавчої служби разом з тепловиками вирушають у рейд.
Заборгованість за громадянкою, яка мешкає за цією адресою, складає 1214 гривень 49 копійок. Залишаємо виклик щодо прийому, щодо обов'язку з'явитися на прийом до державного виконавця. Працюють як слідчі, кажуть, якщо боржника не вдається застати вдома, опитують сусідів, чи мешкає хтось у квартирі, чи здають житло в оренду, коли востаннє бачили господаря квартири. Якщо неплатника спіймали, описують майно. Кількість майна, що підлягає арешту, залежить від суми боргу. Державний виконавець при проведенні виконавчих дій враховує вартість того майна, яке знаходиться у приміщенні, виходячи із ринкової вартості майна. Подальшому проводяться дії щодо встановлення вартості майна для подальшої реалізації. Розраховуватися за тепло в Кривому Розі люди не квапляться, кажуть у комунальному підприємстві «Кривий Ріж Тепломережа». За останні декілька років населення заборгувало десятки мільйонів гривень. Лише в Інгулецькому районі 7 мільйонів гривень. Наше підприємство неодноразово повідомляє письмово боржника за адресою знаходження боргу про те, що міститься заборгованість, і ми маємо намір подавати в суд для стягнення цієї заборгованості. Заборгованість може бути різна. Заборгованість може бути, нами також сплачуються і судові витрати, судовий збір, наприклад. Зараз він сягає 1921 гривню. Арештоване майно виставляють на продаж у системі СЕТАМ. Щоправда, боржник має ще 10 днів, аби врятувати свою власність, щойно розрахується з боргами. Олена Мандарюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Вибухи і масштабна пожежа цієї ночі налякали жителів одного зі спальних районів столиці. На автостоянці спалахнуло відразу 5 автоцистерн із пальним. Подробиці в матеріалі Ігоря Левенка. Полум'я заввишки з п'ятиповерхівку. В столичній промисловій зоні на лівому березі зайнялися цистерни з пальним. Густа кіптєва розлетілася по Дарницькому та Деснянському районах Києва. Раз у раз лунають вибухи. Поліція очепила район. Гасити пожежу виїхали близько сотні вогнеборців, зо два десятки одиниць спецтехніки. Біля осередку займання пожежники періодично обливаються водою. Висока температура, є ризик зазнати опіків. Аби приборкати полум'я, пожежники вдаються до пінної атаки. За попередніми даними, жертв постраждалих внаслідок цієї пожежі немає. Причинами пожежі наразі займаються правоохоронні органи. Місце пожежі на ранок. Працівники підприємства ліквідують наслідки надзвичайної пригоди. Дощенту згоріли 5 тягачів і 5 автоцистерн. Утім, пальним була заповнена лише одна з них. З неї й почалася пожежа. Ось ця цистерна зайнялася першою десь о 9:30 вечора. Полум'ям було охоплено близько 30 тонн дизельного пального. На щастя, оперативні служби, рятувальники та пожежні прибули швидко. Вони почали гасити пожежу. Роботи було багато. Вогонь вдалося локалізувати десь близько 2-ї ночі. Внаслідок пошкодження вогнем автоцистерни пальне розлилося на 500 квадратних метрів. Пожежі присвоїли 2-й ранг складності. Ігор Левинок, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Смертельна аварія на трасі Київ-Чоп. Зіткнулись автобус і вантажівка. Як наслідок, 9 загиблих, 11 поранених і 3 з них у реанімації. Як почуваються потерпілі та хто винен у ДТП, дізнавалися наші кореспонденти. Розкидане взуття, уламки понівечених авто і поламане дерево – це все, що нині нагадує про моторошну ДТП, яка сталася о 10:30 вечора в неділю неподалік села Полиповичі на Житомирщині. Водій автобусу зупинився для усунення технічної несправності, а саме заміни пробитого колеса. У цей момент водій вантажівки не впорався з керуванням і вчинив зіткнення з автобусом, який знаходився на узбіччі. У наслідок зіткнення 9 людей загинули. На місці події одночасно з евакуацією громадян із понівеченого автобуса рятувальники також дістали тіла 4 загиблих людей. Аби дістати тіла 5 загиблих людей, які опинилися під автобусом, рятувальники додатково залучили автокран. У реанімації поволі отямлюється Олексій Сарнавський, один з пасажирів рейсу «Яремчик Київ». У чоловіка зламані ребра. Там міняли колесо, зайшов автобус. Лілька біля цього сиділа, наше останнє місце було, туди, де удар, це бензовоз.
Більше нічого не пам'ятаю. Загалом до Новоград-Волинської лікарні з різними травмами ушпитали 11 людей. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Це черепно-мозгова травма, закрита травма грудної клітини, множинні переломи ребер, забій легень, перелом кінцівок. Оперативне втручання не потребують. В автобусі з відпочинку поверталися працівники трамвайно-тролейбусного управління з Житомира. Там було 49 працівників нашого трамвайно-тролейбусного управління, які вже вертались з турпоїздки з Карпат. Будь-яка матеріальна допомога, ліки чи що потрібно, то ми зусиллями нашого підприємства та також керівництво нашого міста прикладаємо максимум зусиль. Водії потрощеного автобуса кажуть, дивом уціліли. Ну він заснув, їхав і все. Він заснув. Так казав? Ну як казав, а як він, якщо автобус стояв на обочині, а оказався 5 метрів в кюветі, то яка в нього скорість? То... А фури нема, там взагалі там машини не осталися. Чи насправді керманич бензовоза заснув, нині встановлюють слідчі. Після аварії чоловік вижив, проте зазнав травм. Його вже взяли під варту. За смерть 9 людей може опинитися за ґратами на 10 років. У Житомирі за загиблими оголосили триденну жалобу. Галина Якушко, Сніжана Сидрук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер, Житомирська область. А у Чернігові на смерть розбилися підлітки. Один із них уночі взяв у дідуся машину, сів за кермо, з собою взяв друзів. І під час спуску по мокрій дорозі хлопець не впорався із керуванням та врізався в дерево. Машину розірвало навпіл. Водій і троє пасажирів загинули на місці. Вижила лише одна дівчина, вона у лікарні. Винуватець аварії планував невдовзі отримати водійське посвідчення. І ще одна жахлива аварія цього разу на Київщині. На трасі Київ-Харків вантажівка врізалась у припаркований на узбіччі автобус. Від удару він наїхав на 3 чоловіків, які стояли попереду. І після зіткнення ваговоз протягло вперед, і він зачепив іще одну автівку у бабіч дороги. Двоє загинули на місці, третій помер уже у кареті швидкою дорогою до лікарні. Двоє українських військових поранені сьогодні на Донбасі. Противник далі порушує режим тиші. Від початку доби 7 провокацій. У хід йдуть переважно гранатомети і стрілецька зброя. Більше знає Руслан Сміщук. Спочатку військовим джипом, а потім окопами. Так ми дістаємося до українських передових позицій на Авдіївському напрямку. Попереду дорога, яка з'єднує Донецьк із Горлівкою. З іншого боку, в оптику камери можна побачити розбите укріплення бойовиків. Йдуть простріли. Там з автомата, одиночними, 3 простріли. Так в цілому тиша. Ну, буває, ночі стріляють. От, ну, і зрідка, звичайно. Але буває. Спровокувати, напевно, на якісь дії. Тобто, навіть не прицельно, там, над постом, коли тихо. Коли тишина, тобто, там, 3-2 простріли. Цієї ночі 3 рази прострілювали. Як наступають сумерки, противник активізується, діє по всьому цьому, по всій нашій лінії простріли. Вояки на цих позиціях із чималим бойовим досвідом кажуть, нині не так небезпечно, як раніше. Бойовики дедалі менше стріляють із важкого озброєння. Бойові дії зараз низького рівня йдуть. Тобто окопна війна позиційна. Тобто, в принципі, в тому році було намного в кавичках поярче, ніж в цьому році. Проте небезпечні ситуації трапляються. Довкола чорний попіл і порох. Наслідки нещодавньої спроби ворога спалити ці позиції за допомогою автоматичних гранатометів. Недавно підпалили нас. Трошки погоріла в нас польовка, масеті. Вогами накидали сюди в посадку, підождали, поки вітер буде в нашу сторону, підпалили і згоріла вся суха трава, трошки позиція підгоріла. Потім погода змінилася, пішли дощі, температура знизилася, тож тепер вже не спека і суха трава дошкуляє воякам, а пронизливі степові вітри та волога. Готово, як до цього все утеплились, дрова привезли, напіляли. Тобто готові зустріти похолодання, все. У всіх настроєння нормальне, позитивне. Попри розмови про можливе відведення військ, тут армійці завжди напоготові та ще й зміцнюють оборону, готуючись до можливих холодів. З Донеччини Руслан Смещук, Олег Зубов. Подробиці телеканал Інтер.
Командир рейдового буксира Яника По Олег Мельничук нарешті повернувся додому. Майже тиждень після звільнення із російського полону моряк провів у госпіталі. А сьогодні у рідній Смілі Олега зустрічали сотні людей. Усе бачив Станіслав Кухарчук. Здравствуйте, второй В-класс. Спасибо за вашу поддержку, спасибо за письмо. Надеюсь, скоро вернусь домой. Тремтячим голосом класна керівниця другого В-класу 7-ї Смілянської школи наприкінці травня зачитувала лист від Олега Мельничука, командира рейдового буксиру Яника Пу. Це була відповідь школярам, на яку вони навіть не сподівались. Послання писали гуртом, кожен по реченню. Моряк відписав, що після звільнення з полону неодмінно прийде до них у клас. Зустрілися, щоправда, не в класі, а в міському будинку культури. Сюди зійшлися всі, хто хотів звільнення Олега. Діти принесли і його лист-відповідь. Марія й досі не може повірити, що їх земляк нарешті повернувся. Дуже раді це. Да. Я завжди хотіла його побачити. І тут наступив час. Листами в полоні Олега підтримували сотні смілянських школярів. Деякі тюремна цензура пропускала, інші повертала. Тепер учні вручають морякові послання, які так і не дійшли. У нас ще три листа залишилося. І є тепер нарешті така нагода вичити їх тобі особисто. Читай і згадуй про нас. Та зустрітися із школярами сьогодні не вдалося. Але на прес-конференції Олег Мельничук подякував за підтримку і запевнив. Саме увага співгромадян тримала його в полоні на плаву і не давала розкисати. За 9 місяців неволі і він, і його побратими отримали понад 150 листів. Попри те, що хлопець радіє поверненню додому, вважає обмін між Україною та Російською Федерацією несправедливим. З українських бранців у Росії так і не зняли обвинувачень. Справедливо, що ми закрили, а російська сторона, можливо, несправедливо, звісно, бо з трибуналу треба нас повернути, закрити на нас всі справи. Ми діяли згідно всіх міжнародних прав і проходження кримських справ згідно договорів Російської Федерації України. Звідно, я думаю, що це неправильно, несправедливо. Олег запевняє, службу не покине, готовий і надалі захищати Україну. А вже завтра Черкащина зустрічатиме ще одного земляка. Додому повертається матрос із артилерійського катера «Нікополь» Владислав Костишин. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Святкували сьогодні в Одесі. Там розпочався навчальний рік в одному із найвідоміших вищих навчальних закладів. Цьогоріч там відкрили новий факультет. Докладніше у наступному матеріалі. Майбутні юристи, політологи, соціологи, психологи та журналісти – усі зібралися на стадіоні Національного університету «Одеська юридична академія» на церемонію посвячення першокурсників. Цього року ви ж один із лідерів з набору студентів, їх понад 2500. Таку популярність тут пояснюють сучасною матеріально-технічною базою академії, професіоналізмом викладачів та 100% гарантією подальшого працевлаштування випускників. Наші випускники тільки в цьому році стали суддями Верховного суду, суддями Вищого антикорупційного суду, поступили на роботу, на службу в національну поліцію, державне бюро розслідувань. Во всіх практично органах влади є наші випускники, які достойно представляють це високе звання випускника Національного університету Одеська юридична академія. Крім того, цьогоріч в університеті відкрився новий факультет кібербезпеки та інформаційних технологій. Поки що він єдиний такий на півдні України. Відтепер там готуватимуть кіберфахівців, яких наразі потребує будь-яка структура чи підприємство. Це дуже перспективне направлення, тобто щось вроді системного адміністрування паралельно з захистом самої системи. Тобто, ну, навіть останні атаки, допустим, той же вірус Петя. Тобто, наша спеціальність передбачає захисту від подобних атак. З початком навчального року студентів привітали почесні гості. Кажуть, юридична академія – це перлина міста, і завдяки вишу Одеса вважається юридичною столицею України. Це дійсно вуз дуже достойний, благодаря своєму президенту. Більше 20 років тому Сергій Васильович Ківалов створив ту команду, яка веде юридичну академію к новим успіхам. А от первокурсникам хотілося б пожелати реалізуватися як личності
в нашей стране, реализоваться как профессионалы и действительно стать по-настоящему будущим нашей страны, людьми, которые Украину будут вести к тому, чтобы Украина по-настоящему становилась сильной и независимой страной. Для этого нужны сильные профессионалы во всех сферах, в том числе и в юридических. Після завершення урочистостей президент університету Сергій Ківалов вручив першокурсникам символічні студентські квитки, і вони вирушили на свої перші заняття. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Сезон подорожчання ліків відкрито. За словами експертів, восени збільшиться вартість медикаментів, які входять до мінімального кошика препаратів. Наскільки, з'ясувала Ірина Розова. Хворіти зараз дорого, жартують українці. Втім, обійтися без ліків особливо восени не виходить. Тож мінімальна домашня аптечка є в кожній родині. Обезболюючі, щось від температури, успокоїтельне. У нас є перекись водорода і у нас є пластирі. Вот на всякий случай, если порежется, чтобы было чем обработать и заклеить. Йод, зеленка, валидол, аспирин от простуды что-нибудь. Приболел, плохо оделся, сам виноват. Для детей антигистаминные, для там кишкові якісь препарати, ну і також простудні. За постановою уряду до мінімального кошика предметів санітарії та ліків входять судинно-розширювальні, заспокійливі, жарознижувальні, знеболювальні. Загалом 20 позицій. Має бути в аптеці, що зазвичай там є. Це бинт стерильний в разі якихось поранень. Це може бути еластичний бинт для фіксації. От, має бути обов'язково якийсь сорбент для прийому всередину. Не зле, коли у аптечці є якісь препарати для місцевого застосування, там класичний діамантовий зелений, зеленка, як кажуть у народі, йод або бетадин, похідний йод. В домашній аптеці мають бути перше препарати першої необхідності при таких от станах, як опіки, порізи, якісь невідкладні ситуації, як то підвищення температури. За словами експертів, середня вартість кошика ліків за останній рік зросла приблизно на 11%. Коштуватиме мінімальна аптечка у 2019-му в середньому 415 гривень. Але, незважаючи на зміцнення курсу гривні, ціни продовжують збільшуватись. Економісти стверджують, що це пов'язано із зростанням купівельної спроможності населення внаслідок трудової міграції. Ми, власне, очікували, що зміцнення курсу гривні призведе до якогось, скажімо, здешевлення, але ні, в дійсності продовжується цей ріст, причому фармацевти пояснюють це рістом накладних видатків, вартістю житлово-комунальних послуг, електрики, ростом мінімальної заробітної платні. Тим не менше, ми маємо факт, що цей кошечок зростає постійно. Окрім мінімального набору ліків, деякі українці з настанням холодів купують так звані профілактичні протипростудні препарати. Але медики наголошують, їх ефективність не доведена, тому викидати гроші на вітер не радять. Ірина Розова, Євгеній Камінський. Подробиці телеканал Інтер. В Ужгороді відпустили на волю підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали під час масштабної спецоперації минулого тижня. І от з'ясувалося, що судив затриманих родич одного із них. Як таке могло статися, дізнаємося від Мар'яни Мартин. Масштабна спецоперація. Сотня працівників спецслужб, 40 санкціонованих обшуків. Затримують 9 підозрюваних. У них вилучають психотропні речовини на 500 000 гривень, зброю та значну суму грошей. Усі учасники злочинної групи на лаві підсудних. Власне, були проведені експрес-тести, які підтверджують, що це є наркотичні психотропні речовини. Прокуратура наполягала саме на триманні під вартою, враховуючи суспільну небезпеку. Прокуратура наполягала, а судді вирішили. Двох підозрюваних відпустили під домашній арешт, а інших 7 відпустять після внесення застави. Сума від 96 до 144 тисяч гривень. Після такого суддівського рішення справа набула суспільного резонансу. Місцевий журналіст Віталій Глагола розповідає, підозрювані вже неодноразово за такою схемою опиняються на волі. Воно нагадує спортивну риболовлю, коли їх періодично затримують,
Тобто це все місто знає, це резонансні справи. Застава не надто велика, там в районі 100-150 тисяч гривень. Це при тому, що при самому затриманні цих підозрюваних у наркоторгівлі, у них вдома були виявлені більші суми. Журналіст з'ясував один із підозрюваних і слідчий суддя, який займався справою, родичі. У Жорстському міськрайонному суді інформацію підтвердили. Кажуть, представник Феміда навіть писав заяву про самовідвід від справи, однак колеги її відхилили. В самому судовому рішенні. Що стосується підстав, ну, то вони чітко визначені законом, в тому числі, що стосується родичів. Наскільки я пригадую, це далекий родич, тестя, здається, двоюрідний брат. Ну, він наш ніяк не підпадає під категорію тих осіб, які являються тими родичами. Проте сьогодні судді все-таки зібралися на нараду з приводу рішення своїх колег. Радяться за зачиненими дверима. Після засідання кажуть, можливо, сума застави й була занижена. Однак судити колег не мають права. Ми також підтримуємо занепокоєність щодо даних злочинів громадськості. За результатом наради було прийнято позицію, з якою запобіжні заходи та покарання в справах по вищевказаним злочинам повинні бути співрозмірними з негативним ризиком вигляді шкоди для населення. До завтрашнього ранку прокуратура має подати апеляцію на це рішення суду. Проте повного тексту самого рішення ще в суді не оприлюднили. Обвинувачення наполягає затримані злісними рецидивістами. Один із них уже має вирок суду на 7 років позбавлення волі, однак подав апеляцію. 2 кримінальні справи досі відкриті ще на одного з підозрюваних. Тоді його було затримано. Йому було судом так само обрано тримання під вартою, але з можливістю внесення застави. Це було близько 60 тисяч гривень. Він вніс її наступного дня. Через рік буквально його так само правоохоронці затримують за збут наркотиків, обирається йому судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, знову ж таки, з можливістю внесення застави. Чи встигли підозрювані сплатити заставу цього разу, в прокуратурі ще не знають. Чекають призначення апеляційного засідання суду. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Греції затримали сирійців, які під виглядом волейбольної команди з України намагалися нелегально вилетіти із країни. 10 мігрантів упіймали в аеропорту Афін. Коли з'ясувалося, що надані ними українські паспорти значаться як втрачені або викрадені. Чоловіки були вдягнені в однакову спортивну форму, мали однакові спортивні сумки та навіть волейбольні м'ячі. Через Грецію затримані планували потрапити до Швейцарії. Велика Британія проводить наймасштабнішу репатріацію із часів Другої світової. Додому повертають громадян із відпочинку за кордоном. Усе через банкрутство найстарішого туроператора в світі – британської компанії Томас Кук. Подробиці цієї історії розкаже Олена Абрамович. Переповнені аеропорти і змучені пасажири, які не знають, коли повернуться додому. Банкрутство Томас Кук було для них цілковитою несподіванкою. Ми до останнього сподівалися потрапити на рейс, бо ще ввечері вони приймали заявки на бронювання. У 2-й ночі в мене з'явилось погане перечуття. Я встав і перевірив їхній сайт. Саме тоді все і почалося. До пізньої ночі тривала нарада директорів. Томас Кук пояснив виконавчий директор компанії, оголошуючи про банкрутство у відеозверненні. Попри величезні зусилля протягом кількох місяців та інтенсивні переговори останні кілька днів, ми не змогли домовитися, щоб врятувати свій бізнес. Я хотів би перепросити перед усіма нашими клієнтами, які зараз у відпустці чи запланували її. І таких клієнтів чимало. Тих, хто вже встиг вилетіти у відпустку і не знає, як повернутися – 600 тисяч. Ще близько 1 мільйона оплатили бронювання. Нашому розчаруванню немає меж. Ми так довго чекали цієї подорожі. Це мав бути наш медовий місяць. У липні ми відсвяткували весілля. Це жахливо, звісно. Це не те, на що ми сподівалися перед поверненням додому. Але що поробиш? Хтось взагалі втратив роботу. Тож у нас ще не все так погано. Без роботи залишилися 21 тисяча працівників туроператора. Компанія, яка вже 178 років, оперувала літаками, готелями та курортними базами у 16 країнах. У понеділок вранці зачинила офіси, припинила всі торгові операції, скасувала рейси та оголосила недійсними всі путівки. Британська влада взялася організовувати повернення громадян додому.
Якщо ви на сьогодні забронювали виліт з Великої Британії, на жаль, ваш рейс скасовано. Тому, будь ласка, не їдьте до аеропорту. Якщо ви за кордоном на відпочинку від Томас Кук, ви можете й далі насолоджуватися відпусткою. Цивільна авіація розпочинає репатріацію. Британській владі та страховим компаніям випало чимало роботи. Із 600 тисяч постраждалих – чверть – британці. Уряду довелося винайняти десятки чартерних літаків, щоб безоплатно доставити клієнтів з банкрутілої компанії додому. Людям треба повернутися додому, повернутися до своїх сімей із багатьох інших причин. Ми не можемо їх просто так там залишити. 150 тисяч – це найбільша програма з репатріації в історії країни. Збанкрутував Томас Кук, бо не зміг домовитися з державним банком про позику, аби вийти з кризового стану. Аудитори вирішили, немає гарантії, що виділені кошти допоможуть уникнути чергової кризи. Адже в наш час кожен сам собі туроператор. А Томас Кук ніяк не міг із цим змиритися і продовжував утримувати збиткові офіси туристичних агентств. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Скоротити робочий тиждень до 4 днів, пообіцяли британські лейбористи у разі перемоги на виборах. Про це оголосив один із лідерів партії Джон Макдоналл. Реформу планують впровадити протягом 10 років. Тоді британці працюватимуть 32 години на тиждень замість 37, як нині. А зарплату при цьому не зменшуватимуть. Робочий тиждень у Великій Британії довший, ніж будь-де у Європі. Ще у 80-х роках з'ясували, що від більшої кількості робочих годин продуктивність праці не підвищується. Цю ситуацію слід виправити. Тож уряд лейбористів зменшить робочий тиждень до 32 годин без скорочення заробітної плати. Останні 5 років – найтепліші за всю історію спостережень. Про це йдеться у доповіді Міжнародного метеорологічної організації. За підрахунками науковців, за останні п'ятиріччя середня температура зросла на 0,2 градуса порівняно із попередньою п'ятирічкою. І через це льодовики тануть швидше, а рівень океану тепер підвищується не на 3, а на 4 міліметри за рік. В атмосфері ж накопичилася рекордна кількість парникових газів. Ця статистика не просто викликає тривогу. Нинішні зобов'язання держав для боротьби з глобальним потеплінням і зменшенням викидів, які затверджені в Паризьких угодах, мають бути втричі, ба навіть у п'ятеро амбітнішими. І це, якщо записане, не залишиться просто намірами, а всі заходи справді будуть реалізовані. Що спричинило паніку в Албанії? Чому парижани обливали себе брудом? Та на які рекорди здатні електричні мотоцикли? Про це та інше в нашому огляді. Щонайменше 35 цивільних загинуло під час спецоперації афганських військовиків. Армійці атакували будинок, у якому переховувалися бойовики Талібану, а поряд сам відбувалася шлюбна церемонія. Наречена в оточенні родичів мала покинути батьківський дім. Усі присутні стали жертвами куль і вибухів. В Іспанії заарештували 9 каталонських сепаратистів за підозрою у плануванні терактів і заколоту. Цивільна гвардія провела рейди та вилучила в затриманих документи і комп'ютери. За повідомленням прокуратури, спецоперація стала результатом розслідування, що розпочалося понад рік тому. В Албанії поліція затримала 2 журналістів за поширення неправдивої інформації про наближення нового землетрусу. Повідомлення спричинили паніку. Люди з сім'ями сідали в автомобілі і намагалися покинути постраждалі від стихії Тірану та Дурес. Напередодні країну сколихнули найпотужніші за останні 30 років підземні поштовхи. Постраждали понад 100 людей, пошкоджено близько 600 будівель. На військових навчаннях у Росії з літака випали 2 бойові машини десанту. Із 1,5-кілометрової висоти вони мали приземлитися на парашутах, та щось пішло не так. Екіпажі усередині не було, однак через інцидент постраждали 5 вояків, у них переломи. За попередньою версією, причиною падіння техніки стало порушення правил безпеки. Іран звільняє затриманий 2 місяці тому британський танкер. В уряді Ісламської республіки заявили, що всі умови для цього виконані, а юридичні процедури завершені. Щоправда, коли корабель зможе покинути іранські води, невідомо. Іран захопив танкер «Стена Імперіо» 19 липня, після того, як Велика Британія затримала в Гібралтарі судно, яке нібито перевозило іранську нафту в Сирію.
87 великих компаній світу зобов'язалися скоротити викиди парникових газів. Зокрема, такі світові гіганти, як Nestlé та L'Oréal, обіцяють до 2050 року знизити викиди вуглецю на своїх підприємствах до нуля. У червні міжнародні правозахисні групи створили коаліцію для прискорення дій у боротьбі з кліматичними змінами і закликали приєднатися представників бізнесу, світових лідерів і активістів. Екологи запевняють, задля порятунку планети людство має діяти негайно, адже за минулих 4 роки кількість шкідливого газу, що надходить в атмосферу, збільшилася щонайменше на 20%. Брудний протест. У Парижі зоозахисники облили себе чорною фарбою на знак незгоди з використанням шкіри у виробництві люксових аксесуарів. Мовляв, убивство тварин – це брудний бізнес. У французькій столиці саме стартує тиждень моди за участю найіменитіших дизайнерів. Їм активісти й адресували акцію. Британський байкер встановив новий рекорд швидкості. Зеф Ейзенберг розігнав свій електричний мотоцикл до 194 кілометрів за годину. Спортсмен іще чекає офіційного визнання свого досягнення. Натомість його команда вже святкує. Їй вдалося довести, що екологічний двоколісник може демонструвати дива потужності. Це всі новини на сьогодні. Легкого та вдалого нам всім тижня. Побачимо завтра.